Так, ну що ж, фініш. Можна витягувати шуфлядку так. Там обмежувач. А можна шуфлядку нажимом. Так, одною рукою не дуже зручно знімати, і ось підстаканник, шуфлядка тут, що щось виймається. Переставили і воно так працює. І аналогічно ця сторона. Також можна так вийняти. От. А можна нажимом. Воно тут їздить. Там ножки є регулюючі знизу. Тут підкладочки такі. Оксамит. От. Тут така сама історія стосовно виймання. Шуфляда не випадає. Ну ось все. Столик золотий, кантовий, геометричний. Дуже достатньо строгий, скажімо так. Достатньо симпатичний. Тут собі можна регулювати стаканники. Я думаю, воно виправдано, таке рішення стосовно мобільних підстаканників. Thank you.